у програмі. Американський ракетний есмінець увійшов у Чорне море. Пентагон заявляє, що це не пов'язано з подіями в Криму. Які важелі впливу залишились у Заходу, щоб зупинити агресію Росії? На прямому зв'язку з Нью-Йорка експерт Адріан Каратницький. Найбільш масова демонстрація на підтримку України сколихнула Вашингтон та привернула увагу американських конгресменів та урядовців. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Ракетний есмінець ВМС США прийшов через Босфорську протоку у п'ятницю і направляється у Чорне море. Таку інформацію підтвердили у Пентагоні. Американські військові, втім, заявляють, що поява бойового есмінця США біля берегів Криму не пов'язана з напруженням на Кримському півострові. Його місія була запланована задовго до цього і стосувала спільних з Болгарією та Румунією навчань. Корабель є частиною бойової групи авіаносця «Джордж Буш», який зараз знаходиться біля берегів Греції. На есмінці перебуває близько 300 членів екіпажу. Відповідно до міжнародних угод, бойові кораблі країн, які не мають виходу до Чорного моря, можуть перебувати у цьому регіоні не більше 21 дня. У Пентагоні не повідомляють, чи змінилась програма маневрів американського ракетного есмінця. Також невідомо, скільки часу він буде дислокуватися у Чорному морі. Міжнародний валютний фонд готовий надати допомогу Україні і підтримати економічну програму нового уряду. Про це заявив директор Європейського департаменту МВФ у ході візиту місії МВФ в Україну. А вчора за рішенням дати Україні кредитні гарантії проголосувала Палата представників США. На які кроки йде американське законодавство та виконавча влада, щоб допомогти Україні, з'ясовувала Тетяна Ворожко. Палата представників США прийняла законопроект, згідно з яким американський уряд гарантує приватні кредити для України на суму в 1 мільярд доларів. За документ проголосувало 385 конгресменів. Проти 23. Коли я думаю про їхнє прохання про допомогу від іншої вільної країни, я думаю про французький парламент в той час, коли до нього звернувся Бенджамін Франклін з проханням про фінансову допомогу, щоб наша молода країна могла виграти війну та досягти незалежності. Коли ми зараз тут дебатуємо про фінансову допомогу Україні, не забувайте, нас би тут усіх не було, якби інша країна свого часу не дала нам цієї можливості. Зараз Сенат готує свій варіант законопроекту щодо фінансової допомоги Україні, який може бути навіть щедріший. Пізніше дві версії мають бути узгоджені в один законопроект, який піде на підпис президенту. А що стосується фінансових санкцій та візових обмежень проти українських та російських чиновників, то тут схвалення Конгресу не потрібно. Адміністрація Обами може діяти відповідно до вже існуючої законодавчої бази. Цього ранку я підписав указ про запровадження санкцій проти осіб та установ, які є відповідальними за порушення суверенітету та територіальної цілісності України, чи які вкрали те, що належить українському народу. Конгресмени підтримали рішення президента. Резолюція, що вчора була прийнята Комітетом закордонних відносин Палати представників, засуджує дії Росії в Криму, що порушують міжнародні норми, закликає вивести звідси війська та надати доступ на півострів спостерігачам ОБСЄ. В резолюції міститься ціла низка фінансових санкцій. Казначейство також мусить переконатися, що США слідкують за рухом російських грошей, які пов'язані з незаконною діяльністю, такою як переміщення вкрадених українських фондів. Конгресмени закликали уряд США надати Україні всебічну підтримку, включно з допомогою в досягненні енергетичної безпеки. Допомога в енергетичній безпеці України має бути частиною нашої відповіді. Росія постійно використовує постачання газу для політичного та економічного тиску на Україну. Також вона заявила, що навмисно підніме ціну, аби завдати шкоди економіці України. Але, на щастя, ми можемо допомогти, якщо дозволимо експорт американського газу в Україну. У Сенатському комітеті вчора також відбулися слухання щодо України. Я хочу, щоб українці побачили, що демократи і республіканці, Конгрес і адміністрація об'єднали свої зусилля на підтримку народу України та його свободи. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Сьогодні ж, за повідомленням посольства США в Україні, до Києва прибула група американських експертів для допомоги виявлення активів, які могли бути вкрадені режимом усунутого від влади президента Віктора Януковича. Експерти мають намір допомогти українським слідчим встановити незаконно отримані активи і визначити їх місце знаходження для того, щоб повернути їх в Україну у майбутньому. Поговорити про ці та інші кроки Заходу у допомозі України ми запросили експерта Атлантичної ради США Адріана Каратницького. Адріан зараз з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка. Вітаю, Адріане. Вітаю, Рівно. Дякую, що знайшли для нас сьогодні час. Отже, як бачимо, США активно намагається різними способами допомогти Україні. Я знаю, що ви щойно повернулись з Європи. Чи можна говорити про спільний американсько-європейський фронт проти агресії Росії? Я думаю, що позиції постепенно зближуються. Я думаю, що це є такий кардинальний момент в переоцінці цілого співвідношення між, я би сказав, демократичним світом і Росією. Російська поведінка Путіна, я думаю, буде зводити до кардинальних перемін в стратегії безпеки, в стратегії енергетики, у фінансовій допомозі Україні і іншим державам на кордоні з Росією. Будуть нові застереження серед колишніх партнерів Росії в СНД, я маю на увазі Казахстану, Узбекистану і навіть, можливо, якоїсь міри Білорусі, Туреччина буде задіяна в цьому. То я думаю, що пан Путін витворив такі обставини для глибоких перемін в економічних стосунках. І я думаю, що все це зближується. Світ розуміє, наскільки це загрозлива людина, наскільки це загрозлива стратегія і відповідно приймає рішення. Ви кажете, що світ розуміє, Європа, усвідомлюючи реальну небезпеку, яка надходить від Кремля, все ж досить обережно йде на радикальні кроки щодо Росії. Що сьогодні стримує Європу? Я думаю, що не думаю, що будь-що буде стримувати. Це є поведінка самого Путіна. Він раціонально не відповідає на зовнішні тиски. Я думаю, що просто з часом, коли він збагне, які він клопоти витворив для Росії в її зовнішніх стосунках, в російському впливі на міжнародні події, тоді, я думаю, буде переосмислення в цілому російському естаблішменті, котре йому буде загрожувати. А тепер він грає просто на дальшу дестабілізацію України, йому байдуже, які будуть кроки взяті зі сторони Європи за виїмком збройних. Але ми розуміємо, що не будуть збройних кроків за виїмком, я би сказав, жвавого і досить потужної фінансової допомоги для збройного потенціалу України. Я думаю, що це в коротку хвилю відбудеться, і події, котрі відбуваються в Криму, матимуть великий вплив на поспішення з такими кроками. Наскільки Європа залежить сьогодні від енергетичних ресурсів Росії? І як ви дивитесь на ідею поставок енергоносіїв з США, про що ми щойно чули і останніми днями тут у США так багато говорять? Саме це є, власне, вияв цієї кардинальної переоцінки. Я думаю, що це буде дуже серйозний внесок для енергетичної безпеки. Про це аналітики говорили вже роками, але всі європейці були байдужі до цього, бо вважали, що Путін – це людина прогнозована, з якою можна дедалі співпрацювати. Тепер виходить, що він поза рамками, я би сказав, цього поведінки, яка вважалася прогнозованою, і тепер, я думаю, йде глибока переорієнтація. Це не лише те, що Європа є готова на такі кроки, але що Америка сама тепер є готова визволити свій великий потенціал, котрий був використаний виключно на внутрішнє споживання, і його розширити, цей потенціал, на експорт до Європи. І все ж, якщо усі дипломатичні, економічні методи не спрацюють, як ви бачите розвиток подій? Ну, я думаю, власне, Путін над чим грає? Я думаю, що Путін не буде швиденько приєднувати, я думаю, що вони сфальсифікують результати референдуму в Криму, але я думаю, що російський парламент хоч приймає законодавство приспішити приєднання до Росії, не буде поспішати з цим. Я думаю, Росія буде творити незалежну, напівнезалежну майже державу, котра буде можливо використовувати свої наростаючі збройні сили, котрі не будуть вважатися
російськими для дальшого шантажу і можливої втручання на територію України. І тут тепер будуть дві зони, які будуть під тиском. Я маю на увазі території близько Криму, а з другої сторони із Тирасполя, із Придністров'я буде ще також велика загроза, де російські десантники можуть бути задіяні. Це страшна альтернатива, але я думаю, на таку піратську, напівкримінальну політику, я думаю, що в цей напрям всі сигнали говорять про такий напрям політики Кремля. Дякую, Андріане, і сподіваюся, будемо найближчим часом знову спілкуватися. І з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка був експерт Атлантичної ради США Адріан Каратницький. Українці та представники інших країн пострадянського простору, що проживають у США, також виступають проти агресії Кремля. Окрім допомоги своїм співвітчизникам, вони лобіюють законодавців та уряд і виходять на протести. У четвер до Вашингтона з'їхались українці з різних міст та штатів Америки, аби під стінами Білого дому висловити своє обурення діями Росії в Криму. Це був найбільший український протест в американській столиці з часу Помаранчевої революції 2004 року. На події побував Зорислав Байдюк. З імпровізованої трибуни до багатонаціонального натовпу звертались та висловлювали свою підтримку територіальній цілісності України американські законодавці. Ми не дозволимо нікому позбавити Україну її незалежності чи демократії. За оцінками організаторів Українського конгресового комітету Америки, на протест зібралось понад 2000 людей. Лише організованих великих автобусів було щонайменше 15. Люди приїхали з Клівленда, Детройта, Філадельфії, Нью-Йорку, Нью-Джерсі. Українці з Чикаго добирались до столиці 14 годин. Тут центр світової демократії, і бути на Пенсильванії Авеню перед Білим домом і могти, щоб твій голос був почутий американськими конгресменами, сенаторами. Це наша величезна честь, обов'язок, завдання. З особливими почуттями учасники акції вітали кримських татар, група яких приїхала з Нью-Йорку. Люди просят помощи, люди надеются на нас, что мы сегодня сможем обратить все страны внимание на то, чтобы остановили эту войну, которую зачинила Россия сегодня в Крыму и на Украине. Многих членов нашей диаспоры сюда привело солидарность с Украиной, солидарность и с крымскими татарами, и с украинцами, которые живут в Крыму. Потому что мы все возмущены наглым вторжением. Putin hands off Ukraine! Putin hands off Ukraine! Putin hands off Ukraine! Підтримати українців прийшли представники багатьох країн – від Польщі, Угорщини та Чехії до Білорусі, Естонії, Литви та Латвії. У 39-му році Радянський Союз використав такі самі аргументи, аби захопити країни Балтії. Тож ми повинні твердо виступити за цілісність України та підтримати українців. Білоруси дуже занепокоєні діями Росії в Україні. Ми розцінюємо це як агресію і вважаємо такі дії протизаконними. Нас хвилює, що це може поширитися на інші країни регіону. Висловити підтримку прийшли і турки, до яких приєдналась ця жінка. Уйгурка родом зі східного Туркестану, що сьогодні належить Китаю. Я прийшла підтримати українців. Не можна зайти до когось у хату і сказати, я тут буду жити. Так не можна. Вічний спокій подай, Господи. Акція під Білим домом закінчилась молитвою за героїв Небесної Сотні. Зорислав Байдюк, «Голос Америки». Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою www.chastime.com. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Chastime». Дякуємо вам за увагу, успіхів, щасливо, спокійних вам вихідних.